ну як ти можеш не допомагати військовим своїй державі, коли на тебе суне ворог? Ну, цього справді не вистачає, коли тобі там серед ночі дзвонять і кажуть: «Алло, Юлянка, ми вийшли». А ці люди вже не позвонять. Ну, взагалі, вже, я думаю, більше тисячі врятованих життів. Це як мінімум у нас. Ми нічим не гірше, ні краще були, ніж інші. У нас просто було бажання допомогти. Каже, давай спробуємо, створимо тут арт-простір. Будемо проводити культурні заходи. І будемо збирати донати для ЗСУ. Виготовляю павербанки, станції, лампочки, різні дроти хлопцям. Війна поруч, вона не закінчилася. Не вистачає ще невеликої суми. Катастрофічно не вистачає рук для плетіння основи для сіток. Всі разом ми маємо змогу допомогти підрозділам. Я хочу, щоб нашим дітям не дісталась війна.